Ліна і Ніна у лісі. У вересні шестирічний Даня мав піти у перший клас в Україні. Зараз вчиться читати по складах за єдиною книжкою, яку його мама встигла захопити, рятуючись від війни. Тетяна приїхала до Вірджинії з Сумської області. Її рідне місто Білопілля, неподалік російського кордону, зазнає обстрілів майже щодня. Син дуже полюбляє різноманітні оповідання. Бажано, щоб вони були якісь смішні та кумедні. Про хлопчиків, які себе погано ведуть в школі, такі трішки. А також він любить різні казки. В нас вдома дуже багато книжок лишилося. На жаль, ми не змогли з собою взяти багато книжок, тому що ми виїжджали поспіхом, і в нас була дуже маленька валіза, але ми взяли головну книжку. У місцевих бібліотеках книг українською не знайти. Директорка бібліотеки у місті Фолс-Чорч Дженніфер Керрол каже, що в них було кілька книг англійською про Україну, і вони у місцевих читачів зараз на розхват. What we've primarily been doing is trying to support. Насамперед, ми намагаємось підтримати українців у самій Україні. Ми запустили час читання для невеличкої групи дітей з України. На жаль, для них стало занадто небезпечно продовжувати зустрічі. Дуже складно не лише приїхати в іншу країну та вчити нову мову та культуру, а й при цьому не мати нічого рідною мовою. За словами Дженніфер, було б чудово, якби на полицях у її бібліотеці з'явилися українські книжки. Як це зробити, українські колеги Дженніфер вже знають. У Київській дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка розробили програму підтримки українців за кордоном. На пожертви організації та простих громадян вони закуповують дитячі книжки та відправляють їх у різні країни. Перші партії вже отримали у Лейпцигу та Відні. Тобто логічним було рішення, що треба купляти сучасну українську літературу, той контент, к якому звикли вже наші читачі, розбавляти тими новими книжками, які ще, можливо, не прочитаними, додавати до них ті улюблені, які зачитуються до дір, і переправляти нашим людям, які от тимчасово опинились за межами України. Книжки купують у маленьких видавництвах, які з початку війни опинилися у скрутному фінансовому стані. Олександр Шарлай – співвласник одного з таких видавництв. Тобто ми зараз спілкуємося з багатьма бібліотеками, котрі відкрили свої в Європі, відкрили свої двері. Кажуть, для українців все безкоштовно. Так, але українські діти приходять, але там немає зрозумілих їм, там немає книжок зрозумілою їм мовою. Поки що. Через рік там все буде німецькою, польською, їм все буде зрозуміло. Але на сьогоднішній день немає. Це певна ниточка така до українського громадянина, української дитини і якесь емоційне нагадування про те, що слухай, ти не сам, ти з кимось, поруч тебе є люди і все, і держава, і комерційні структури, і видавництво, ми всі поруч, ми якось, ось ми тут. Українські бібліотеки та видавництва закликають допомогти їм у купівлі та доставці книг українським біженцям у різні країни. А поки Тетяна просить просто поділитися дитячими книжками, і багато хто на її прохання вже відгукнувся. Де б ти не знаходився, в якому куточку світу ти б не був, ти ніколи не повинен забувати, хто ти є, де ти народився і рідну мову. Оскільки, наприклад, коли я читаю рідною мовою книжки, в мене навіть якось настрій піднімається і більш себе почуваєш як ближче додому. Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Голос Америки.